Поряд з основним полем муніципального футбольного клубу «Миколаїв», де команда приймає суперників по першій лізі чемпіонату України, потроху з'являються риси нового поля. Воно тренувальне. За планом, тут має бути невеличкий стадіон, який вміщуватиме 500 глядачів. Будівництво розпочали у 2016 році. Тоді на цьому місці було сміттєзвалище. Та свалка образувалася. Це звалище виникло за, скажімо так, тривалий час роботи стадіону. Сюди звозили, так скажемо, все, що не звозили зі стадіону. І загалом тут була гора, купа сміття і бетону. Роботи з покладання газону виконує підрядник, який зробив подібну роботу на різних стадіонах України. Тендер виграла фірма Дніпропетровська. Вона має досвід будівництва подібних об'єктів і за кордоном, і в Україні. І Львів-арену вони будували, і Дніпро-арену вони будували, і в Івано-Франківську сьогодні це поле будують, у нас будують це поле. Здали поле десь, якщо я не помиляюся, десь у Харківській області, у якомусь селі, теж натуральне. Ось, тобто вони будують і штучні поля, і натуральні поля. Якщо для клубу протягом найближчого місяця виділять кошти у міській раді, наприкінці літа мінятимуть газон і на головному полі. Там цього не робили більше 50 років. Про це знають і у керівних футбольних органах країни. Власне, з федерацією були проведені перемовини, і вони нам узгодили, що ми будуємо це поле, і поки ми там будемо цей газон міняти, там, наприклад, одне коло чемпіонату, нам дозволять, як виключення, грати на цьому полі, значить, календарні матчі. За тиждень газон розпочнуть поливати. Коли довжина коріння газону сягне 5-7 см, можна розпочинати його експлуатацію. Процес адаптації трав'яного покриття – 1,5-2 місяці. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.